ще ми тоді придумаємо щось, але я не хочу про це думати. Алло, почекай. Притуле, якщо ти зараз мені не скажеш адресу в Дніпропетровську, я тебе знайду і вб'ю. Я приїду до тебе в Збараж і... Три крапки. Кінець. Куди нам їхати, алло? Що? Я нервовий, бо я 5 годин в дорозі. Притула і нервова я. Я спала на асфальті. Адреса. Якщо я вам її скажу, що мені буде? Ти що, офігів? Ні, може ти взагалі не дупляєшся просто. Я тобі приїду, потім розкажу і покажу наглядно, що тобі буде. Серега, ми вже в Дніпропетровську. Дніпропетровську на якомусь... На центральному мості, кажи, де ти є? Я вам скажу, але я вам скажу одразу просто так. Це буде квест. Як? Не скажу так. Слухай, в мене зараз нервово буде, я зараз викину телефон. І ти будеш мені шукати. Слухай, Саша викине свій телефон, а це дорогий телефон. Та блін. Слухайте сюди, якщо хочете мене знайти. Адреса, значить так. Площа. Площа Свободи, Незалежності. Тихо, я сказав, я не закінчу. Площа. Але не українська. Не українська. Червона площа. Такий, як фанат. Що він каже? Він ще бавиться в Америці. Такий, як що? Фанат, який починається в Америці. Що починається? Фанат? Фанат? Фанар? Футбольний фанар. Що? Що ти сказав? Площа. Не українська площа, червона. А красна. Червона. Червона ж красна. Червона, я не знаю. Є фанат, красна. Фанат 12-й фанат. Ну фанат 12-й гравець може бути. 12. Так. Ні, якщо не українська, а червона, значить красна. Я знаю його ці квести, ці прикольчики дурацькі. Почекай, та спитаємося, червона вулиця. Почекай, да я заб'ю тут. Почекайте зараз, секундочку. У мене ж є гаджет під руками. Красна. Червона. А от він сказав якийсь адрес? Він квестами з нами розглядає. Червона. Загадки нам загадати. Червона, 12, Дніпропетровськ. Ні. Блін, я не попадаю. Тобто не в таку ситуацію загадується загадки. Ну, то звичайно не такі. Блін, я вже не попадаю в клавіші. Я теж не попадаю, ну чому не Саш? Дніпропетровськ. Червона 12 я забив. А що ти? Вулицю. Що ти вулицю. Вулицю червона. Він сказав червона, але не українською. Він сказав вулиця, ні. Він сказав Дніпропетровську. Вот. Вулиця Красна 12. Як вулиця в Дніпрі Красна. Червона нема. Є Красна. А номер? 12. Він сказав фанат. Фанат. 12-й гравець називають фаната. Так, я ж не знаю. Так. Сюди. Так, маршрут. Що він мав на увазі, коли казав 12-й фанат? Він мав на увазі адресу. Вулиця Красна пише, тут немає червоної, є Красна. Ой, це поруч, до речі. Це поруч? Так. Давайте я вам зараз скажу, куди їхати. Нам треба розвернутися. А вибач, але це не наш водій. А ви нас закинете вже по... Чим? Ну, ладно, викидайте нас десь тут. Так, де вас вибрасувати? Я можу вас висадити в центрі. Ні, нам або тут, або назад. А ми приїхали. Ти знайшов? Так, я знайшов. Це де? Зараз я зменшу. Просто ми зараз маршрутку сядемо з комунаряді. Ну, а що робити, Оль? Ми тут, бачите, нам трошечки назад. Ось воно. Ну, давайте я зараз висаджу. Якщо тут можна, квартальчик можна об'їхати. І десь назад. І наліво. Або направо. Ні, наліво краще, бо направо там односторонній рух. Малюю. Давай попросиш нас даєшник підвіз. Даєшник?
А там є він. Та Володимир же. Та тут пішки, Ольги, ти три квартали. Там пішки. Я їду прямо. Ні, вставайте, вставайте. Щоб ми вас не підтримали. Так, ми вже вам... Ми так, вибачте, будь ласка, ми вам стільки зобов'язані. Ні, дякую вам, щиро дякую. Дякую вам дуже, ми оцінили. Вся Україна побачила ваше добро, Володимир. Дякую. Добре, вас... вам гарне... У вас гарне серце, і воно вам пасує. Іди. Як ти його побачила, те серце? Я відчула. Від свого пасок? Іде. У вас красиве серце, оно вам іде. Оно вам к лицу. До свидання. До побачення. Чого не забула? Ти мою куртку взяв? Там були даїшники. Пішли до даїшників? Та які даїшники? Пішли пішки, три квартали, Оль. Пішли. Так, недалеко. Точно? Я не маю вже сил. Туди. Ну як я в складченком платі по Дніпру? Ще й квести. От чим його настрій жартувати? А чого немає настрою? Подивись, 9.21. Він вже десь і поснідав. Він вже виспався. Він вже поснідав. Ванну прийняв, як він любить. Щоб йому не погікати. Він просто взагалі не дупляється. Ми реально 5 годин в дорозі. Ну, в принципі, навіть. В принципі, бо нам це видно. Не ображайся, Оленька, але я вас як видаю на дівчину, яка 5 годин в дорозі, ти дуже класно виглядаєш. Дякую. От я зараз питаюся. Скажіть, будь ласка, от по ній видно, що вона 5 годин в дорозі? Добрий день. Я не поняла. Да. А где по ній видно, що вона 5 часов в дорозі? Ні. Правда, шикарно виглядає? Так, правда. Спасибо. А ви знаєте вулицю Красная? Ні. Спасибо. Спасибо. Удачі. Так, зараз, Оля. Сюди ми правильно йдемо? Так. Напевно, що. Нам туди. А це точно там? Ми правильно зрозуміли тихо. Його? Тихо, нам туди. Пішли, якраз на мене світло. Пішли. Саш, не лишай мене саму, я боюся. Давай руку. Бігом вже. Бігом. Я думаю, що реакцію людей треба познімати. Жесть. Вибачте, будь ласка, а вулиця Красная? Вулиця Красная. Красная. Туда? Это туда? Нет, там. Вам надо вот так вот прямо пройти, на Карла Маркса вправо и там. Ну, недалеко ж. Назад. Спасибо. Вибач, я трошечки. Сашка. Зараз я заб'ю інший навігатор, цей мене кинув. Ну вулиця принаймні є. Є. У нас є 7 гривень, дамо, нехай підвезуть. Може на маршрутці якось. Такі маршрутці. Ну вже пригода ні, так пригода. Ні, йдемо пішки, Саш. От вибач, на маршрутку я не хочу. Там дуже тісно, я боюся. Це зараз тобі тісно. Дивися, нас же фотографують. Я б сама таких сфоткала. Все дорога. Ви фотографуйтеся просто. А хто нас фотографує? А ви там, вона просто можете сфотографувати? Дякую. У вас буде ексклюзивне фото, такої ще ніхто не бачив. Тільки в інтернет не викладаєте? Ні. Посидінки нажміть, будь ласка. Видно там? Дякую. А може ви нам дякую, скажете, де вулиця Красна? Красна. Далеченько. Як далеченько? Таксі сказав, що недалеко. Красна? А може пішли, поки зелене світло, а там поговоримо. Дякую. Хоча б напрямок нам задасте. Щось в мене не виходить, Ольга, зараз. Знаєш, ми з тобою гості з будущого з'явились в місті. Ага. Чого ж він вас не довіз? Він не міг, він поспішав. Таксист? Нас друг кинув, забрав машину і все.
Ну, як друг, тепер він мені не дуже друг. Тобі друг? Ні. О, нам поцілувалися, о, Шершова, точно. Ось дивіться. Так. Тепер будете йти прямо. Прямо. Ось ви перейдете, ну, перекресток. Ага. Потім буде центральний пасаж буде. Такий пасаж. От, Карла Маркса буде проспект. Перейдете. Наліво нам. Переходимо його Карла Маркса. Ні, отак ви прямо будете йти. Прямо, прямо. Так будете йти, перейдете Карла Маркса і буде паралельно вища вулиця, це буде красно. А, клас, я бачу. Дякую вам дуже. Гарного дня. Дякую. Що ж ти туди відповів? А я щось, Оль, я вже втомився. Я вже... Ні, нормально, дійдемо. Слухай, у нас є 7 гривень, можемо шиканути. Давай хоч води купимо. Та вже давай не будемо, я раптом не добере, я вже боюсь. А якщо він не в Дніпропетровську, то не будемо тратити ці гроші. Це наші останні гроші. Ну, в мене на крайняк тут кум десь є. А в мене Надя Дзяк. Державтоінспекція, тут даїшники. Так, ідемо, ідемо. Нехай тебе везуть. Не треба вже ніяких, не хочу нікого бачити, знає, нікого, нічого просити. Ти стільки часу на туалет не сходив. Я? Я не ходив. Напевно, хочеш. Хочу. Але я дійду. Обережно, Санечка. Нам з ним було по дорозі. Це мене навігатор обманув. Знаєш, ці паєтки на сонці, вони розкалюються. Розпікають плечі. Давай хоч кави вип'ємо. А, ні, на каву не вистачить. Та кава. Води ж можемо купити, Оль. Кради мені пиріжок. Я не можу вкрасти пиріжок. Вони мене наздоженуть і б'ють. А я і не хочу. Я просто... Хочеш, я тобі персик куплю? Хочу.